Весняне тепло у кожен дім. У магазині «Термкомфорт» акція. Придбай бойлер та замов його монтаж лише за 1 гривню. Провідні світові марки «Горенія», «Гарантерм» та «Фагор». Європейська якість за доступними цінами. Гарантія на водонагрівачі до 10 років. Акція триває з 15 березня до 15 травня. Магазин «Термкомфорт». Обирай найкраще. Адреса: вулиця Свердлова, 66, телефон 67-01-22.